Росія продовжує шпигувати. Так напередодні Маріупольська морська охорона виявила безпілотник країни агресора в Азовському морі. Літальний апарат дрейфував в трьох кілометрах від берегової смуги. Повідомили в Держприкордонслужбі. Апарат розроблений в Росії, може підніматися на висоту до п'яти тисяч метрів на відстань 120 кілометрів від бази керування. Знахідка в робочому стані. Наразі українські експерти знімають з безпілотника інформацію і займаються її аналізом.